Всім привіт! Розкажу вам зараз ще один анекдот. Сьогодні прийшов в голову, вирішив записати про українське село. Приходить Петро додому з гарбузом, плаче. Мама каже, що таке? Та каже, та мені Галя відказала. Каже, ти як відказала? Ну, каже, я її обручку приніс, а вона мені відказала. Мама каже, пішли до Галі. Мама в'їлася, взяла Петра, приходить, стукають двері, відкриває Галіна мама. Галіна мама каже, Галіна мама, добрий день, покличте свою Галю. Покликали Галю, каже, мама Петра, то Петра, каже, ну, Петро, знімай штани. Петро так гоп, зняв штани, каже, а тепер знімай труси. Петро гоп, зняв труси. Галіна мама така, йоп. Петро мама каже, і я вам кажу, а ваша Галя, сука, балована. Тому, друзі, не балуємося, а розмір не має значення. Тиснемо знизу лайк і підписуємося. Дякую.